30 травня відбулося засідання конкурсного комітету, на якому обрали робочий орган. Двоє претендентів подали документи приватним підприємствам «Мукачі автотранспорту», пасажирських перевезень та ММКП РБУ. Одна з умов – досвід роботи в організації пасажирських перевезень. Ви требуєте штатний розпис, там вдармово поки. Штатний розпис, є документи, які необхідно подати на конкурс. І ми той вимагаємо. Хочемо перевірити, чи є довідки на працівників щодо наявності, аби ви відпустили цей штатний розпис. Ви пробачили питання, і скільки працівників, тому що тут виходите, працівники підприємства. Наприклад, у мене в штатному розписі 5 чоловік. У мене на 5 чоловік і на організації довідка, що ми не ліцензіати. От питання дуже просте. Скільки у вас там РБУ, приватний підприємник, виступає? Якщо фістоповий відділ РБУ, питань нема, але ви написали, подали документи, ремонт будівельного приємства, тобто ціле підприємство. Міська служба пасажирських перевезень ніколи не займалася діяльністю по перевезенню пасажирів. Вона надавала диспетчерські послуги, а це не є вид діяльності щодо перевезення пасажирів. Ніколи не давала пасажирські перевезення. Ми з 2007 року, і значить до виду діяльності робочого органу ми займалися пасажирським перевезенням. Так от ця довідка показує, у нас такі два види діяльності. Вантажні перевезення і пасажирські перевезення. Ця довідка з податкової 7 року підтверджує, що ми працювали і платили податки. Це логічно. Після суперечок перейшли до голосування. За зачиненими дверима усі 13 членів комітету визнали переможцем конкурсу ММКП РБУ. На мою думку, прийдеться відповідати за порушення закону України про автомобільний транспорт та постанови 1081. А порушень тут виявлено чітко декілька. По-перше, що стосується конкурсу, проведення процедури проведення конкурсу, ви повинні були проголосувати про допуск чи недопуск відповідного підприємства до участі в конкурсі. Цього не було зроблено. Одне з порушень. А ми вчора на засіданні, ми вчора проголосували. По-перше, пакети документів претендента на участь у робочому органі відкриваються у присутності всіх членів конкурсного комітету на засіданні комісії. Ви просто перепутали конкурс перевезення пасажирів з конкурсом на робочий орган. От з конкурсу перевезення пасажирів пакети відкриваються до участі конкурсу, вивчаються. А на робочий орган вони не вивчаються, а вивчаються прямо зразу на засіданні конкурсного комітету. Пункті 5 ваших діяльності написано. Поміжні дії, це ж організація. Дякую за роботу. Ремонтно-будівельне управління міста Мукачева не має досвіду роботи в зв'язку з тим, що на даний час вона надає диспетчерські послуги і проводить як робочий орган, свою діяльність як робочий орган. Згідно закону України про автомобільний транспорт та постанови 1081 статті 18 чітко вказано, що підприємство може приймати участь у конкурсі, те, яке має досвід роботи в сфері пасажирських перевезень не менше 3 років та фахівців в цій сфері. Конкурс пройшов по тому сценарію, що і був тому 3 роки назад. Тобто переможцем конкурсу стало ремонтне будівельне управління РБУ, яке абсолютно ніякого відношення не має до організації пасажирських перевезень. На цей конкурс досвід має бути саме в організації транспортних перевезень, а на конкурс саме на перевізника там уже досвід роботи у здійсненні транспортних перевезень, що є суттєвою різницею. Відповідно, ММКП РБУ у нас вже є на даний момент робочим органом відповідно до конкурсу, який був проведений в 2014 році. І попередній їхній досвід роботи також у цій сфері саме організації транспортних перевезень було ще з 2011 року, вони є правонаступниками у зв'язку з реорганізацією Мукачівського міського комунального підприємства «Пасажирські перевезення». До слова, 3 роки тому також проходив конкурс на визначення робочого органу. Тоді так само, як і зараз, конкурсний комітет обрав переможцем РБУ. Рішенням конкурсного комітету переможцем було визнано РБУ. І потім АТПП було незадоволено даним рішенням і оскаржувало його в суді, де, відповідно, програло судовий спір. Ми будемо йти до суду. Як і в минулий раз, ми звернулися до суду. Перший раз мікрорайонний суд винів рішення відмінити рішення конкурсного комітету і провести повторний конкурс. На повторному конкурсі і знову було визначено РБУ. І ми знову суд подали. Ну там був включений знову адмінресурс, і, чесно признатися, боротися було вже безполезно. Після цього конкурсу ми будемо звертатися відповідно до органів суду
органів прокуратури і будемо добиватися справедливості щодо проведення конкурсу на робочий орган. Варто зауважити, що саме робочий орган буде організовувати проведення конкурсу на перевезення пасажирів в місті Мукачеві. І в тому числі забезпечуватиме надання членам конкурсного комітету інформації щодо суб'єктів господарської діяльності, що беруть участь у конкурсі. Коли саме він проходитиме у міській раді, поки що не кажуть. Поки що на перевізників конкурс ще не оголошений. І планується в нас в місті взагалі реорганізація маршруту. Тобто у нас є багато вулиць, які не задіяні, які не включені до діючої транспортної системи маршрутів. І буде вдосконалено і відповідно проведено новий конкурс, де всі бажаючі візьмуть участь. Нагадаємо, комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачево» було створено в листопаді минулого року. Звичайно, ми будемо приймати участь. Для цього і створювалося комунальне підприємство, щоб здійснювати перевезення в місті Мукачево. Ми закупили через систему «Прозоро» 20 нових автобусів. Інфраструктура в місті Мукачеві не така дуже і налагоджена, як потребують ці автобуси. Це автобуси не з Кополі. Ці автобуси в місті Мукачеві, вони, можна сказати, не будуть виконувати ту роботу, яку на даний час виконують ці наші автобуси ПАС. Нові автобуси придбали за кошти міського бюджету. Це 44 мільйони 200 тисяч гривень. Звичайно, що частина, напевно, перевізників, які сьогодні обслуговують наше місто, буде вимушена піти з ринку. Цікавим є той факт, що новоствореному комунальному підприємству «Громадський транспорт Мукачева», яке ще навіть і не починало здійснювати перевезення пасажирів, міська рада вже виділила на це мільйони з бюджету. Далі пряма мова. У 2016 році було створено комунальне підприємство «Мукачевський громадський транспорт», де у грудні місяці на 21-й сесії було затверджено програму і виділено кошти на утримання цього комунального підприємства в межах 81 мільйона на період 5 років, де було чітко визначено, що в 2017 році цим підприємством буде використано біля 21 мільйона. Цим же рішенням було прийнято незрозуміле рішення, де було передбачено виділити 5 мільйонів для компенсації цьому підприємству вартість пасажирських перевезень, пільгову вартість по окремим категоріям наших громадян. Тобто це компенсація за перевезення пільговиків. Ще одне таке незрозуміле рішення. Рівно через 2 неділі, в кінці грудня, приймається нове рішення і вноситься зміни в програму на утримання. Різко збільшується сума з 81 мільйона до 90. І скорочується строк не 5 років, а 4. І в 2017 році замість 21 мільйона підприємством планується використати 45 мільйонів. Виникає одне логічне питання. Як витрачати ці кошти, і немалі кошти, платників податків Мукачева, коли це підприємство не здійснило до сьогоднішнього дня ні одного дня пасажирських перевезень? Це раз. По-друге, як можна затверджувати 5 мільйонів для компенсації по пільговим перевезенням окремих категорій громадян, коли є заборгованість по перевезенню за 2016 рік тими перевізниками, які здійснювали це перевезення. І виникає третє питання, як можна за 2 неділі збільшити суму на 10 мільйонів, дивлячись, як приймалося рішення на цій комісії, можна вже завідомо спланувати, як буде проходити визначення переможця конкурсу на пасажирські перевезення. Ну, можна зробити вивод тут такий по цьому конкурсу, що сам перевожу, сам проводжу конкурсу, сам визначаю перевізників. Тобто тут більше ніхто тут не нужен абсолютно. Все в одному місті, монополія, в одному кулаці. А потім таких перевізників за борт. Коли саме відбудеться конкурс перевізників, остаточно невідомо, хоча якими будуть його результати, багатьом вже зрозуміло і зараз.
Тим часом пересічні містяни сподіваються, нові та сучасні автобуси перевозитимуть їх безпечно, а ціна перевезень зменшиться. Адже закуплені нові автобуси та організовано нове підприємство перевезень за їхні ж кошти, тобто кошти міського бюджету.